Управління архітектури та фонд комунального майна Южного пограбували. Злочин стався пізно ввечері 4 березня. Крадії проникли в приміщення виконкому через вікно. Двоє чоловіків намагалися вкрасти оргтехніку та особисті речі працівників. Грабіжники виявилися одеситами без місця проживання. Поліція прибула на місце злочину за викликом охоронця виконкому. Під час затримання злодії намагались чинити опір. Наразі ведеться слідство. Деталі злочину в наступному матеріалі. В ніч на суботу невідомі проникли в кабінет голови фонду комунального майна. Решітка на вікні кабінету не стала перешкодою для злочинців. Надірвавши її, злодії дісталися приміщення. Охоронець стверджує, момент проникнення в приміщення злочинців здійснював обхід територій навколо міської ради. Видав крадіїв характерний запах алкоголю в стінах виконкому. Відчувши сморід, охоронець запідозрив, що в приміщенні є невідомі. Трохи пізніше, почувши незрозумілі звуки, чоловік приблизився до кабінетів фонду комунального майна та управління архітектури. Слышав звук. Якобы форточка, окно не закрыли. На этот звук пошел, видел свет от фонарика и голоса. Принял, как бы, увидевши это, я удалился, чтобы вызвать охрану, как бы подкрепление, полицию, потому что один, как бы, я не знал, сколько людей и что у них есть, как бы, чтобы самому предпринимать какие-то действия. На дверях кабінету начальника архітектури та містобудування видно сліди зламу. Крадії проникли ще у два кабінети фонду. За попереднім оглядом, злочинці могли скористатися ключем. У мене в кабінеті був вже розібраний комп'ютер, вже готувалися виносити. Були зібрані тут окремі там личні речі на столі, теж готувалися виносити, пакети вже зібрали. В 121 кабінеті всі комп'ютери теж розібрали, теж вже винесли фонд комунального майна, готувалися там виносити, тому що там вікно було скрите у них. І, скажімо так, тут вони вже почали всю піть гуляти, знайшли у дівчинок конфети, з'їли всі почистую. У мене знайшли тут дві бутилочки вина готувалися, дівчинок поздравити на 8 марта теж випили. В поліції нам пояснили, що злочинці не розуміли, що проникають у приміщення міської ради. Начебто думали, що заходять у приміщення школи. Данные лица, находясь в помещении Южинского горисполкома, начали искать вещи, которыми можно поживиться, украсть. То есть начали собирать, отдельно отлаживать всю оргтехнику, компьютеры, мониторы складывать, которые можно было бы вынести. Документы какие-то взяли они? Несколько печатей было. То есть несколько печатей из кабинета фонда Держмайна. Грабіжниками виявилися одесити 89-го та 74-го років народження. Один з них раніше вже був осуджений за крадіжки. До того, як проникнути в приміщення міської ради, чоловіки здійснили в Южному декілька пограбувань. До проникнення в управління архітектури готували заздалегідь, закупивши необхідні засоби та інструменти. Увиділи приподняти рішотку і вирішили залізти. Вы что, не выламывали? Ну, она была предналоманная, как бы, отодвинутая. И мы решили залезть туда, увидели, что там что-то мигает, и поэтому решили залезть туда. Что мигает? Ну, типа компьютера. Как открывали дверь? Были открыты. Везде? Ну, одну мы открыли, а остальные были открыты. А как открыли эту дверь? Отверткой. Одну часть вынесли, а потом еще раз пришли и залезли. А вынесли вы какую часть вынесли? Что вы вынесли? Сколько сумок? Четыре сумки. Ну, там было обои, был два монитора, один новый в коробке. И это. Ну и все, там и инструмент. Заховали там в елках и потом еще раз залезли. Мы залазили через забор. Через забор? Бо там уже было закрытое ворота. А первый раз? Були відкриті. Перший раз ви зайшли через калітку? Да. Наразі слідство триває. В поліції запевнили, що по закінченню слідчих дій вкрадені речі будуть повернені в міську раду.